разное число православных. У чого то зависіло? Я думаю, що зависіло число православних у державі від того, у яких деномінаціях вони попадали. Наприклад, на нинішній день Молдавія, її жителів 93% православних. То, що так, як у нас в Закарпаттю, у селах, від 95 до 98% жителів сіл русини. Не 3%, 2,1, 98%. І хто хоче провірити, пожалуйста, провірте. От у Греції теж високий процент населення, 87% жителів це православні. У Румунії 86%, у Сербії 84%, у Грузії теж 84 має. А от наша Україна, держава, чим нам цінна для русинов православних, по статистиці в Україні 83% православних. У Закарпаттю, Подкарпатській Русі, по нашим підсчетам, 70% не менше православних. У Болгарії 82%, на Кіпрові 78%. Но не буду перечисляти там усі, скажімо, головне, друге, розуміти, що навіть у Албанії 20% православних. І ще би хотів повісти, що кількість православних резко зменшувалося у тих державах, де державна релігія була римо-католицька. При зовнішній такій демократичності вони викорчовували православ'я, викорчовували церковнослов'янський язик, просто подчистую. Так як тепер у Турції практично не знайдеш каплицю навіть, то так і у тих містах, де була сильна влада державна католицька, чистили все. Нам удалося сохранити, бо Подкарпатська Русь сохранила древні традиції церковнослов'янського язика, і ми оказалися у більшості православними, хоча в кінці 19 віка і в началі 20-го перепись показала, що греко-католиків було більше, бо православними в одному випадку не можна було бути, в другому випадку не реєстрували. Так, у тому селі недавно, у Діловому, Требушанах, коли приводили журналіста, здається, от на початку Чехословакії там лише був 1% православних, остальні були греко-католики, ну а ще 300 років назад було взагалі ні одного не було уніята. А тепер у тому селі 78% православних. Тобто ми говоримо про различне єврем'я, различну ситуацію. Но як би це не стало, ми завжди проповідуємо Слово Божє і православних призиваємо до мира і такого віротерпимості, щоб уважати чужих віру, но ніколи не за счет пониження своїх.